В ефірі новини на ЮА Чернігів, студія Анастасія Лоза. Вітаю. За годину в Ніжині у Державному університеті імені Миколи Гоголя встановлять рекорд. 23 години поспіль там читають твори письменника. На цю годину участь у читаннях взяли близько 100 людей, прочитали 15 творів Гоголя. Розпочинали вчора о 9 годині ранку, читання влаштували до 210-ї річниці з дня народження письменника. Університетський рекорд є експериментальним, каже ректор вишу Олександр Самойленко, у планах встановити рекорд України. Як це було, бачила Дар'я Янушкевич. Відмовляюсь називати себе російським чи українським письменником. Я був, як би зараз сказали, людиною світу. Так, у Ніжинському державному університеті імені Миколи Гоголя почали марафон цілодобового читання творів письменника. В його образі – магістрант Роман Федорець. Аби бути максимально схожим на Гоголя, хлопець відростив собі вуса. Зовнішність, форма обличчя, профіль, зачіска, трошки відрощені вуса для цієї ролі. А взагалі, мабуть, тому що взагалі мені не байдужа доля цієї людини, і дуже цікаво пізнавати цю людину, знайомитись з її творами, з її життям. О 9 ранку першим читати твір Миколи Гоголя сідає ректор університету Олександр Самойленко. Не бентежтесь ніякими подіями, які б не сталися навкруг вас. Почали читання твором «Ніч перед Різдвом». Університетський рекорд, каже ректор, є експериментальним. У планах встановити рекорд України. Ми дійсно планували піти на рекорд України, але є певні ризики, пов'язані, що добу треба читати і наскільки люди зможуть. Тут фізично ми вирішили спробувати поки що експериментально на університетському рівні провести. І якщо все буде успішно, то підемо на рекорд і України. За стіл в аудиторії, яка носить ім'я Миколи Гоголя, сідають почергово. Змінюють один одного кожні 15 хвилин. Читають твори письменника виключно українською мовою. Всі твори написані, ранні твори, вони близькі до того, що було характерно для української літератури того часу. І вони проникнуті духом України, вони проникнуті тим героїчним, яким було характерне для періоду козаччини. І оті пісні, оці легенди, тим, чим характерно було життя українського народу, воно знаходить у його творчості. «Здравствуйте, Солоха», – сказав, заходячи до хати Чуб. Гоголь – один з улюблених моїх письменників. Гоголь – це та людина, яка стоїть понад літературами. Коли читаєш вечері на хуторі близ Диканьки, оживають і оця Церкова, і оці, безперечно, Диканька сьогодні не така. Але читаючи, все одно вона відгукується в тебе в серці. Ну, тим паче, що мені довелося читати уривок, де несравненна Солоха збивала в своїй хаті всіх, хто завітав до неї у той вечір. За добу твори Миколи Гоголя в університеті читатимуть більше сотні людей – студенти, викладачі та всі бажаючі. Скільки творів письменника прочитають за цей час, ректор Олександр Самойленко спрогнозувати не може. Ті, хто читатиме після 23-ї години, на ніч залишаться в навчальному закладі. Встановлення рекорду транслюють онлайн на офіційній сторінці університету на Ютубі. Я читаю сьогодні о 4-й годині ранку. Ми з друзями будемо проводити всю ніч у нічному старому корпусі. Я вважаю, що це дуже цікаво тут походити, подивитися, як взагалі він виглядає саме у нічний час. Такого в нас ще не було. І ми з друзями об'єдналися і вирішили, що будемо читати, але нам захотілося читати вночі, і мій час 3:35, здається. Чому 3:35? Тому що Ніжин, Гоголь, містика, щось в цьому є.
Чемпіонат області з легкої атлетики серед юнаків та дівчат віком до 13 років пройде сьогодні у Чернігові на стадіоні імені Гагаріна. Про це нам сказав головний суддя змагань Володимир Рябов. Учасники приїдуть з усієї області. Змагання проводить департамент сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації спільно з Федерацією легкої атлетики області. Початок о 12:30. Це все на цю годину. Протягом наступних 30 хвилин для вас працюватимуть наші ранкові ведучі Аліна Клименко та Павло Вечерський. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:30.